Автор не втомлюється шукати прекрасне і неповторне. Професійно фотографією він став займатися давно. Це стиль його життя. Провідна тема творчості Віктора Одоміча – пейзаж. Улюблена мальовнича Україна. Він на пам'ять знає кожен гірський камінчик Карпат. Колеги називають його справжнім другом, з яким не страшно подолати найскладніший гірський шлях. Не тільки колегами, а друзями. Роботи, які сьогодні представлені на його виставці, я дуже прекрасно і хорошо знаю, тому що практично всі роботи були зроблені при мені. І ті демерджі в Криму, і в кримські роботи, Карпати особливо взагалі. Фотомитці розповідають, зробити вдалий кадр вдається не завжди. Інколи в цій справі велику роль відіграють природні відчуття композиції. Потрібно мати бажання. І, звичайно, щоб якась була, так би мовити, Божа іскра. Тобто людина повинна не просто бачити, відчувати прекрасне навколо нас, але повинно бути природні відчуття композиції. Крізь об'єктив Віктора Одоміча природа України виглядає найпривабливіше. Бачить цей світ своїми очима і передає те, що не потрібно, і от те, що потрібно – от тільки оце, більш нічого, лишнього нема. Виставка триватиме до 5 грудня у стінах Житомирської бібліотеки імені Олега Ольжича.